прекрасно проросли у юного музиканта. Запрошую Дмитрика Дубського, лауреата обласних конкурсів, на сцену. Оборка Дмитра Копійчука, танець лісорубів у супроводі оркестру народної музики «Гердан».
музичні дорослішають, закінчують школу, вступають до середніх та вищих музичних закладів, де продовжують шліфувати свої навички гри, все вічно розвиваючись як музиканти в процесі освоєння об'ємних навчальних курсів і програм. Сьогодні з великим задоволенням я представляю для вашої уваги Івана Данчила, єдиного випускника нашої школи, що навчається у Київському вищому музичному інституті імені Глієра. Поклапуйте вам. Відомого викладача Павла Теуту. Київський вищий музичний інститут імені Глієра – це надзвичайно престижний музичний заклад, якому вже понад 100 років, що дав світові відомих музикантів з України, серед яких всесвітньо відомий оперний співак Володимир Гришко. Справді, таке щастя вчитися в Києві саме в цьому вузі має не кожен. А привели сюди Івана Данчила великі успіхи на обласних, регіональних і всеукраїнських конкурсах, де здобував найвищі нагороди та був відмічений особливою увагою журі. Сьогодні Іван Данчило грає для нас. Василь Попадюк, фантазія на теми українських народних мелодій, виконує лауреат всеукраїнських конкурсів, студент Київського вищого музичного інституту імені Глієра Іван Данчило. Thank you.
нагадувала про те, що не тільки хлопчики, але й дівчатка опановують гру на цимбалах у класі Івана Михайловича. І ось перед вами чарівна представниця цимбальної школи України, долинянка Ярослава Борух. Ярослава Борух навчалася спочатку на скрипці у нашій школі, але ніколи не забувала сісти за цимбали та взяти палички до рук, коли її братика Кості, який вже вчився у нашій школі власне на цимбалах, не було дома. Отак бавлячись, не знаючи, як правильно тримати палички, не знаючи розміщення струн на цимбалах, почала грати. Це не пройшло з уваги Івана Михайловича, і Ярослава стає учнем по класу цимбал. Але захоплення цимбалами, їх чарівні звуки, що складалися у дивовижні акорди, розсипалися водограями по всіх струнах, зробили своє. Ярослава вибирає цимбали і успішно піднімається дорогою успіхів, перемог, отримуючи лауреатство на обласних і всеукраїнських конкурсах. Згодом, вступаючи до Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського, вона дає сольний концерт у концертному залі училища, що стає вступним іспитом до класу цимбал викладача Василя Ровенка. Сьогодні Ярослава – лауреат першої премії конкурсу «Провесінь» у місті Кіровограді, лауреат міжнародного конкурсу на премію композитора Євгена Станковича, артистка львівської капели бандуристів, учасниця інструментального ансамблю «Черемош» Львівського національного університету імені Івана Франка і найважніше – студентка Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка по класу цимбал професора, заслуженого діяча мистецтв пана Тараса Барана, який сьогодні у нас в залі. П'єцола, Мілонга Ангела. Thank you.
Івано-Франківському інституті мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Іван Захарія випустив не одного талановитого музиканта. Він став вчителем зразком майстерності і для артиста муніципального оркестру «Рапсодія», для артиста оркестру державного гуцульського ансамблю Івано-Франківської обласної філармонії Тараса Слободяна.